Und dann? Wahnsinn, ja. Das ist nicht der Hüpper. Ja? Tervist ja. Vaata kui väge, pane traktori ja tõmbame lennuki õhku ja siis... Sportma juba olen hüpanud 200 km. 200 km? Oli küll veel juba nagu neits mandraas. Aga millega sa hüppasid? Millega? Jah. See suht sama, kohe nagu lennukist tõmbad külmatakse. Langi varju välja. Aa, ümmarguse varju või? Ümmarguse varju. Палахують мить, ібо не згасають. Ні, ми не рупори, ми лише меломани. Подорожують, куражаться, зависають. Я пам'ятаю, як приїхали, приплули. Вірші плули очима, кліп-кліп кліпали. Творіли музикою, кліпами ми. І залишилися лиш тими, ким були. Думками з вами, ну ніяк без вас. І кожен раз, мов перший раз. Декілька тисяч накрутили, набігали. Та залишилися лиш тими, ким були. Перефарбую батареї в червоне, вони одразу стануть теплі, чисті. Старенький конверс, люлька і мікрофони. Обраний номер не дійсний, давно не дійсний. П'ятеро нас у маленькій тачці на трасі, коли щасливі всі, байдуже те, що тісно. Хто розуміє, що маю я на увазі? Заходьте в гості, я рано чекаю пізно. Наполеонівські плани у Растамана швидко спалахують мить, і вони згасають. Ні, ми не рупори, ми лише меломани. Подорожують, куражаться, зависають. Я пам'ятаю, як приїхали, приплули. Вірші плули очима, кліп, клап, кліпали. Хворіли музикою, кліпами ми. І залишилися лиш тими, ким були. Думками з вами, ну ніяк без вас. І кожен раз, мов перший раз. Декілька тисяч накрутили, набігали. Та залишилися ми тими, ким були. Это просто улет. Класс. Давай так карту. Я не знаю, что может быть лучше. Класс. Декілька тисяч накрутили, набігали, та залишилися лиш тими, яким були. Я пам'ятаю, як...